Сама в Україні. Ви дивитесь новини на Інтері. Я Олександр Васильченко. Доброго ранку. Упродовж минулої доби на Донбасі російські окупанти 14 разів порушили режим тиші. Ворожі війська вели прицільний вогонь по наших позиціях. Кримського, Новотошкінського, Золотого та Лебединського атакували з БМП, гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Минулося без втрат. На передових опорних пунктах армійців у Авдіївці, у Авдіївській промзоні побував Геннадій Вівденко. Блін, далі, видимо, там бревна вчора викидували. Потихоньку строються. Не сильно, але є. Окопають окопи, бліндажі. Олег в окопах Авдіївської промзони спостерігає, як ворог укріплюється з того боку. Та водночас окупанти не забувають атакувати із великокаліберних кулеметів. Стріляють часто, провоцирують на стрільбу. В основному вечором і днем теж провоцирують з крупнокаліберних. Вилазять, кричать з окопів там всякі там непристойні речі. Ми як би на це не реагуємо. Ну а так. Воюємо по чуть-чуть. Поступово кулеметні обстріли противник ущільнює. Кулі летять вже просто над нашими траншеями. Може підползли, може, мало ли що. Це вони працюють, це все. Слышите, рикошети. Пошло. Это так. Это беспилотники. Уходим. Це бойовики випустили свій безпілотник і відкрили вогонь по апаратах ОБСЄ. Паралельно провокують і наших піхотинців. Противник тут використовує тактику так званих одиночних прострілів, тобто щоб нащо виказали свої вогнові точки. Однак українські бійці на ці провокації намагаються не відповідати і здебільшого мовчать. Так ворог дає знати про свою присутність і перевіряє наявність наших воїнів на позиціях. Просто випрошувати, щоб відповіли їм. Терпимо, чекаємо. Командування не одобрює таке, щоб просто відкривати вогонь. Не палимо позиції. До активних дій на цій ділянці фронту бойовики поки що не вдаються, та турбуючий вогонь, такий же небезпечний, досі не вщухає. Геннадій Вівденко, Сергій Дубінін, Антон Черженко. Новини телеканал «Інтер» із Донецької області. Верховний суд Росії відхилив апеляцію українського журналіста Романа Сущенка, якого засудили до 12 років колонії суворого режиму. Сущенка, який працював кореспондентом паризької редакції «Укрінформу», затримали в Росії 2 роки тому, коли він приїхав навідати родичів. Звинуватили у шпигунстві, а цьогоріч незаконно у закритому режимі засудили. Адвокат Марк Фейгін повідомив, що Сущенко готовий написати прохання про помилування, але це не означає, що він визнає свою провину. Захист готуватиме звернення до Європейського суду з прав людини. Що стосується політичної сторони цього діла, то прохання про помилування – це результат, скоріше. Це не предпосилка, тому що просити про помилування, знаю зарані отрицательний результат, нет смысла. То есть мы пойдем только в том случае, если состоятся какие-то принципиальные договоренности между Киевом и Москвой относительно обмена и иных способов какого-то урегулирования дела, в частности, Сущенко. 8-річна дівчинка, яка отруїлася у таборі під Києвом, померла після 2-місячної коми. Нагадаю, у липні у дитячому оздоровчому закладі Славутич у Переяслав-Хмельницькому отруїлися 12 дітей. Одну дівчинку у особливо тяжкому стані доправили до реанімації столичного Охматдиту. Відтоді вона так і не отямилася, а в ніч проти середи померла. Тоді Держпродспоживслужба встановила, що діти, ймовірно, отруїлися несвіжими йогуртами. Київська обласна прокуратура відкрила кримінальне провадження, щоб притягти керівництво табору до відповідальності. На даний час підстав для зміни правової кваліфікації кримінального правопорушення не вбачається, оскільки кваліфікація за частиною 2 статті 325 Кримінального кодексу України передбачає загибель людей чи інші тяжкі наслідки. Санкція статті передбачає покарання у виді позбавлення волі на строк від 5 до 8 років. Масове отруєння на Прикарпатті. У Коломийському районі до інфекційної лікарні потрапили майже 20 людей. Відомо, що напередодні всі постраждалі побували на поминальному обіді. Його влаштували вдома.
Попередньо в усіх хворих лікарі діагностували гострий гастроентероколіт. Причиною спалаху кишкової інфекції наймовірніше стали неякісні продукти. У школярів села Ревбинці на Черкащині навчальний рік почався з проблемами. Лише за два тижні до 1 вересня у школі почали лагодити покрівлю. Звісно, завершити до занять не встигли, тому перша ж злива і новенькі відремонтовані класи затопило. Першачки села Ревбинці діляться враженнями, грають, малюють, але настрій у малечі пригнічений, каже вчитель. Адже замість затишного класу діти навчаються у спортивній залі. Ми ще не розмістилися як слід, і дітки лякаються. Я їх не знаю. А ось так виглядає їхня класна кімната. Її затопила злива. І така ситуація по всіх кабінетах другого поверху. Два роки поспіль у школі проводили внутрішні ремонти на майже мільйон гривень. Але тепер через вологу новенькі шпалери і штукатурка відпадають шматками. Пропало дуже багато речей. І зошити, і дитяча бібліотечка, і були різноманітні плакати для навчання дітей. Вода в класи потрапила через неполагоджену покрівлю. Директор каже, угоду на ремонт з підрядником райвідділ освіти підписав лише 16 серпня. До 1 вересня робітники обіцяли замінити дерев'яні перекриття і старий шифер на металочерепицю. Та перший дзвоник школа зустріла із розкритим дахом. Вони мене запевнили, що за 2-3 тижні вони справляться, якщо все буде поступати вчасно. Коли пішов дощ, вони піднялися зі мною ж на дах і виявили, що гідробар'єр не тримає цієї вологи. Навіть після потопу бригада будівельників не поспішає працювати. Бригадир лише дивується, нібито все робили за технологією. І чому так сталося, не розуміє. Не можу об'яснити. Качество, значить, такої гідробар'єра, або дощ сильний. А от у райвідділі освіти виправдовуються. Мовляв, фінансування з районного бюджету, майже мільйон гривень, отримали перед початком навчального року. Планується воно з початку року всі роботи, але кошти нам даються тільки у липні в серпні. За неофіційною інформацією, відділ освіти прицінювався до ремонту даху Ревбінцівської школи ще в березні-квітні. Тоді до навчального закладу приїздили будівельники, щоб зробити попередню оцінку. А отже, гроші були ще тоді, переконані активісти. Просимо чиновницю показати проектно-кошторисну документацію, та її швидко ховають. Ні, зачекайте, чому? А що ми побачили тут? Ми побачили, що в проєктно-кошторисній документації дата розрахунку, виконання і просто свій 2018 рік. Графи, де число і місяць відсутні. Претензії за неякісно виконані роботи підрядникові можуть висунути лише за фактом виконаних робіт. А їх за угодою він може проводити до кінця року. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал Інтер, Черкаська область. Перший транш мікрофінансової допомоги від ЄС надійде в Україну до кінця року. Про це повідомив міністр закордонних справ Павло Клімкін. Нагадаю, сьогодні із дводенним візитом до Києва прибуває заступник голови Єврокомісії з питань фінансової стабільності Валдіс Домбровскіс. Очікується підписання меморандуму про взаєморозуміння, а у ньому закріплять умови четвертої програми допомоги ЄС Україні розміром у мільярд євро. Ураган Флоренс за лічені години дістанеться узбережжя Сполучених Штатів. Масштаби стихії показали агенція НАСА. Буревій зняли з космосу. В центрі вихору швидкість вітру сягає 215 кілометрів на годину. Звичайний стан оголосили у 5 штатах – Північній і Південній Каролінах, Вірджинії, Мерленді та Вашингтоні. Місцеві жителі впродовж кількох днів запасалися мішками з піском, їжею та продуктами першої потреби. Дональд Трамп запевнив, країна з негодою впорається. Кажуть, це буде наймасштабніший в історії нашої країни ураган на східному узбережжі. Але ми готові. Агенція з управління надзвичайними ситуаціями розмістила своїх людей там, де вдарить негода. Забирайтеся з його шляху, не жартуйте з ним. Ми хочемо, щоб усі були у безпеці. Тренування для фламінго. У Празькому зоопарку з граю пташенят вчать ходити. Цим малятам менше як місяць, батьки їх покинули, тож маму і тата пернатим тепер заміняють працівники звіринцю і виводять на прогулянку, щоб ті тренували свої м'язи. Час щоразу збільшують і змінюють маршрут, аби пташенята пристосовувались до різної місцини.
На цьому поки що все. Більше новин дивіться вже о 8:00. Тоді побачимося.